Готують тривок підтримки України та обіцяють надіслати сигнал диктатору. У Парижі за ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона сьогодні зберуться близько 20 глав держав і урядів, аби підштовхнути підтримку України. Про це пише Le Figaro та Reuters. І на зустрічі у Єлисейському палаці будуть присутні європейські лідери, зокрема союзники України. Це канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Польщі Анджей Дуда, а також прем'єр-міністри близько 15 країн ЄС. Також у ній візьмуть участь представники Сполучених Штатів та Канади і глава британської дипломатії Девід Кемерон. Очікується, що в режимі відеоконференції виступить президент України Володимир Зеленський. Видання підкреслює, що переговори в Парижі пройдуть у той час, коли американська підтримка все ще заблокована в Конгресі, тож Макрон закличе Європу до колективного ривка. Йдеться про те, щоб підтвердити, що ми не втомилися і що ми сповнені рішучості перемогти російську агресію. Ми хочемо надіслати чіткий сигнал Путіну, що він не переможе в Україні. Крім того, повідомляється, що хоч нових оголошень про надання допомоги не планується, учасники зустрічі шукатимуть шляхи, як діяти краще і рішучіше в той час, як половина обіцяної західної зброї надходить із запізненням. Ну і завтра президент Сполучених Штатів Америки Байден зустрінеться з лідерами Конгресу, аби знову спробувати переконати їх надати допомогу Україні якнайшвидше. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на заяву Білого Дому. Спікер Палати представників Джонсон, який блокує допомогу, також буде присутній на цій зустрічі. Також прийдуть і лідер більшості у Сенаті Чак Шумер, лідер меншості Міч МакКонел. У Білому Домі хочуть, щоб Палата представників схвалила законопроект, ухвалений Сенатом. Bloomberg зазначає, що це може навіть коштувати посади Джонсону. Нагадаю, 13 лютого Сенат Сполучених Штатів схвалив законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на 95 мільярдів доларів. Тепер його має схвалити Палата представників США та підписати президент. Але Палата представників пішла на канікули до 28 лютого, таким чином відклавши розгляд допомоги для України. Ну, а радник Білого Дому з питань національної безпеки Джейк Саліван додав, що Україна здатна відвоювати більше територій, окупованих Росією, але для цього Сполучені Штати повинні надати їй пакет допомоги на 60 мільярдів доларів. Ми спостерігаємо певні невдачі, в тому числі останніми днями, тому що Україна не мала достатньо боєприпасів для захисту Авдіївки на сході країни. Але, зрештою, Україна все ще має потенціал, якщо ми надамо їй інструменти та ресурси, необхідні для перемоги у цій війні. Від нас, Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів, залежить виконання наших власних зобов'язань. Додам, що напередодні під час великої прес-конференції президент України Зеленський зазначив, що Україна поінформувала Сполучені Штати про необхідність схвалення багатомільярдного пакета допомоги для України впродовж місяця. Американському Конгресу про це відомо, і надія на схвалення допомоги є. Надія на Конгрес є. І я впевнений, що буде позитив, ну а інакше я тоді зовсім не розумію, в якому ми з вами світі починаємо жити. Точно в іншому. І тому ми розраховуємо на підтримку Конгресу. Вони знають, що нам необхідна їх підтримка упродовж місяця. Результат війни в Україні може вирішитись у найближчі місяці, а Путін може перемогти, заявив про це голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Європі час би прокинутися, усвідомити, в якому небезпечному світі вона існує, і збільшити підтримку України. За словами Верховного представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозепа Бореля, результат російсько-української війни може вирішитися в найближчі місяці. Цитую. Путін і Трамп ще не перемогли, але вони можуть перемогти. Раніше головний дипломат ЄС наголошував, що снаряди потрібні Україні терміново і у величезних кількостях. Також він закликав Європейський Союз готуватися до тривалого протистояння з Росією.